Це залізничний переїзд на вулиці Івана Франка у самому центрі Хмельницького. У часи пік тут і потягів багато, і автівок, і пішоходів. І якщо залізничний транспорт йде за графіком, то за нашими спостереженнями водії та пішоходи намагаються проскочити цей переїзд, як Бог пошле, не завжди зважаючи на правила дорожнього руху. Робота огороджувальної сигналізації та пристроїв переїзду забезпечує своєчасне припинення руху автотранспорту. А ось водії трішки десь зневажають, стараються, можливо, проігнорувати, але досить часто такі випадки призводять до летальних випадків. В основному це роблять не місцеві жителі. Вони кажуть, що їх так завів навігатор. Ми кажемо, що, будь ласка, звертайте увагу на знаки, на розмітку, бо навігатор може завести не туди, куди треба. Сьогодні саме було 5 чоловік, за навігатором поїхали цією дорогою. З порушниками спершу проводять інформаційно-роз'яснювальну роботу. Якщо чоловік веде адекватно себе, йде на співпрацю з поліцією, то ми стараємося зробити усне зауваження, профілактичні бесіди провести. Штрафна санкція є за це, так передбачена згідно правил дорожнього руху, за розмітку, якщо поїде не з тою розміткою, то 255 гривень. Помилкове твердження водіїв в той час, коли вони переїжджають переїзд на червоне світло, що ще не закритий шлагбаум. Але при цьому слід зазначити, що шлагбаум закривається через 13-15 секунд після спрацювання переїзної сигналізації. Спрацювання переїзної сигналізації означає, що поїзд знаходиться на відстані приблизно 2-3 кілометрів до переїзду, але зважаючи на швидкість поїзда, він може бути на переїзді вже через 1-2 хвилини. І інтервал часу між спрацюванням світлової і звукової сигналізації і початком закриття шлагбаумів призначений для того, щоб автотранспорт, який знаходиться в цей момент в межах переїзду, міг покинути небезпечну зону. Подібні маневри небезпечні, і підтвердження цьому – кількість нещасних випадків на коліях лише від початку року. Тетяна Ворожцова, Максим Захарченко для інформаційного випуску.